Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає уже 108-й тиждень Великої війни. Війни, яка є злочином проти Бога і проти людини. Війни, яка кожного дня забирає життя десятків, а може і сотень українців. Цього тижня далеко навіть від лінії фронту зазнали великих страждань, великих руйнувань наші міста і села. Ми цього тижня особливо молилися і будемо далі молитися за нашу поранену Одесу. Ворожі дрони атакували Одеський порт навіть тоді, коли там перебував наш президент разом із прем'єр-міністром Греції. Весь світ міг побачити злочинців, які б'ють по мирному місту. А такі удари є злочином проти людяності, є військовим злочином. Цього тижня знову ми особливо молилися і переживали за нашу Сумщину, за нашу Харківщину, де знову під російськими бомбами і ударами були поранені люди, загинули люди. На всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Наші дівчата і хлопці на фронті мужньо захищають нашу батьківщину. І сам факт, що ми є живими, ми завдячуємо їм, нашим захисникам. І ми сьогодні вкотре хочемо промовити до цілого світу, до всіх людей доброї волі, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Постійний синод Української греко-католицької церкви триває в Сполучених Штатах Америки. 1 березня отець і глава ОГКЦ, блаженніший Святослав та члени постійного синоду, владика Володимир Ющак, владика Йосифат Мощич та владика Богдан Зюрах прибули до столиці Сполучених Штатів Америки, міста Вашингтон, де їх зустрів митрополит Борис Гудзяк для спільної участі в 7-й 78-й сесії постійного синоду. Секретар синоду владика Андрій Хім'як. Мета проведення синоду в США потрійна. Робоче засідання, прохання про підтримку для України під час зустрічі з високопосадовцями Америки та спільні молитви з вірними ОГКЦ в США. 3 березня отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав з єпископами постійного синоду в Українському краєвому соборі Пресвятої Родини очолив архієрейську божественну літургію. Того ж дня відбулася зустріч з американськими дипломатами, які в різний час обіймали посади послів США в Україні. З ними обговорили ситуацію в Україні і шукали спільних рішень заради перемоги. У Вашингтоні відбулася зустріч Блаженнішого Святослава, отця і глави Української греко-католицької церкви, владик постійного синоду та єпископів ОГКЦ у США із кардиналом Крістофером П'єром, апостольським нунцієм у США. Зустріч відбулася в Українській католицькій семінарії Святого Йосафата. Під час візиту кардинал П'єр помолився з українськими єпископами вечірню. Делегація єпископів Української греко-католицької церкви у Вашингтоні відвідала конференцію католицьких єпископів США. Учасники зустрічі наголосили на гострій потребі єднання та підтримки. Того ж дня в Капітолії делегація єпископів УГКЦ зустрілася з лідером більшості в Палаті представників Конгресу США Стівеном Джозефом Скалізом та іншими представниками Конгресу. Під час зустрічі з конгресменом Скалізом блаженніший Святослав висловив потреби українського народу і церкви, наголосивши, що нам потрібен знак надії. Делегація ОГКЦ провела низку зустрічей щодо підтримки України в Сенаті, Конгресі та Державному департаменті США. Зокрема, зустрілися з лідером меншості в Сенаті США республіканцем Мітчем МакКонелом. Під час зустрічі єпископи ОГКЦ заявили, що вони, як частина громадянського суспільства, говорять від імені простих людей, і їхній основний меседж – Україна зранена, але не зламна. Україна стомлена, виснажена, але стійка, і саме тому Україна переможе. Блаженніший Святослав з делегацією ОГКЦ мав також зустріч у спікера Палати представників США Майка Джонсона. Єпископи донесли до нього необхідність надати Україні пакет допомоги для захисту життя людей. Митрополит Борис Гудзяк нагадав, що Україна 30 років тому добровільно відмовилась від ядерного арсеналу, повіривши в силу міжнародного права, а Сполучені Штати Америки тоді виступили одним із гарантів її безпеки.
Делегація УГКЦ зустрілась з Крістофером Смітом, заступником помічника секретаря з питань Східної Європи, та Джейсоном Маккінерні, заступником директора управління міжнародної релігійної свободи Держдепу США. Блаженніший Святослав розповів про душпастерське і соціальне служіння УГКЦ в умовах війни, зосередившись на турботі про зранену українську сім'ю. Ще одна зустріч у Держдепі була присвячена питанню економічного відновлення України. В офісі пані Піцкер, спеціальної представниці США з питань економічного відновлення України, делегація УГКЦ зустрілась з її заступником Тайсоном Баркером. Члени делегації УГКЦ зустрілись також із командою агентства США із міжнародного розвитку USAID, яка бере активну участь у підтримці України. І до подій в Україні. У Бучі провели хресну дорогу за невинно вбитих у війні. Процесія пройшла вздовж вулиці Яблунська. Саме тут полягли перші невинно вбиті українці, яких безжалісно розстрілювали та катували. По вулиці Яблунській в Бучі було вбито понад 100 мирних мешканців, а загалом за час окупації від рук російського ворога тут загинуло 509 людей – жінок, дітей, чоловіків. Завершилась хресна дорога в каплиці Святого Луки Української греко-католицької церкви. При львівській парафії ГКЦ працює реабілітаційний центр для поранених воїнів. Це вже шоста ініціатива львівської парафії Пресвятої Богородиці Володарки України ОГКЦ на підтримку фронту. Мальтійська служба допомоги скерувала для підтримки цього проєкту двох психологів, а тренер із парафії пройшов у Польщі спеціальний курс реабілітолога, щоб професійно надавати реабілітаційну допомогу залежно від поранень та навантажень. До ініціативи долучилась також юрист. Окупанти обстріляли портову інфраструктуру в Одесі вранці 6 березня, через що загинули 5 людей, повідомив речник МВС Дмитро Плетенчук. Ракета влучила за 500 метрів від делегації президента Зеленського і прем'єра Греції Міцотакіса. У силах оборони Півдня кажуть, що ракетний удар не був пов'язаний з візитом гостей у місто. Війська Російської Федерації обстріляли селище Борова, що поблизу Ізюму. По селищу вдарили ракетою «Іскандер-М». 44-річну жінку і 5 її дітей дістали з-під завалів. Травми отримав 73-річний чоловік, ще один 70-річний мешканець села загинув. Окупанти завдали удару по Сумах. Внаслідок атаки загинуло 2 людей, ще 26 постраждало. Пошкоджені приміщення школи, лікарні, обласного центру екстреної медичної допомоги і водоканалу. Цього тижня у Сполучених Штатах Америки відбулася чергова сесія владик постійного синоду нашої церкви. Постійний синод – це є особливий орган синодальності, який допомагає главі церкви у звершуванні його місії. Владики, українські єпископи з Польщі, Німеччини, України, Сполучених Штатів працювали разом для добра нашої церкви і українського народу. Ми почали нашу працю у Вашингтоні, продовжували у Філадельфії, а завершили у Нью-Йорку. Наша праця, чи ця діяльність постійного синоду, мала таких 3 основних виміри. Справді, ми хотіли зустрітися з українською громадою у тій країні, яка такою є важливою сьогодні для перемоги України. Українці у Сполучених Штатах Америки вболівають за нашу батьківщину. Під час війни сюди приїхало майже 400 тисяч нових українців, наших братів і сестер, які під час війни тут знайшли прихисток, пристановище. І наша церква, і українська громада їх шукає, щоб їм допомогти пригорнути до свого серця. Наша громада в Америці справді дуже активно допомагає, зокрема в гуманітарному служінні, для того, щоб рятувати життя в Україні. І це є перший такий візит нашого постійного синоду, глави нашої церкви, до українців Америки після повномасштабного вторгнення. Також ми мали можливість зустрітися з очільниками американської влади різних рівнів. Ми бачилися із членами Сенату, конгресменами. Ми бачилися з тими, хто очолює Палату представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І до них усіх ми доносили єдиний меседж, головне наше послання, що Україна зранена, але не зламна.
Україна втомлена, але Україна стійка і непереможна. І ми усім засвідчували, що українці готові відстоювати свою свободу, що українці навіть в думці не припускають можливість піддатися агресорові. І тому Україна переможе. І ми бачили, як ця віра в перемогу України захоплювала наших слухачів. Ми бачили, як голос української церкви від імені українського суспільства, звичайних людей України, міняє їхній погляд на нашу трагедію, на нашу біду. І ми сподіваємося, що ці зустрічі будуть мати в найближчому майбутньому добрі плоди. Ми вертаємося до України із надією. Ми всіх питалися, і представників різних палат американського конгресу, і представників державного секретаріату, що ми маємо сказати простим людям в Україні? З чим ми маємо приїхати додому? І всі одним голосом, незалежно від того, до якої політичної сили вони належать, нас запевнили, що велика американська держава є разом з українським народом. Тому ми вертаємося додому із запевненням, зі світлом надії. Надії, що разом із всесвітньою допомогою ми зможемо вистояти у цій бурні. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови Україну. Боже, дай нам сили вистояти у тій боротьбі, яку ведемо як Давид проти Голіата, в ім'я Боже. Боже, захисти наші міста і села від вбивчої російської руки. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Дай їм силу, дай їм віру в перемогу. Боже, поможи зцілити поранених, визволити полонених, знайти тих, які пропали безвісти. Боже, зціли терплячих в Україні. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!